Ми на набережні у Херсоні, за мною річка Дніпро. Ми бачимо, як рівень води стрімко піднімається. Якщо раніше до урізу води до набережної можна було підійти за 50-70 метрів, то зараз це зробити вже неможливо, тому що вода стрімко піднімається. Також ми бачимо на лівому березі кілька місць, з яких піднімається густий дим. Скоріше за все, Збройні Сили України вразили позиції російських військових на тому березі, і там щось горить. Гребля Каховської ГЕС розташована за 60 кілометрів уверх по течії. Місцеві з тих країв повідомляють, що прибережні села підтоплюються, а в Херсоні ми бачимо наслідки прориву греблі. По течії несуться будматеріали, різні частини будинків, яких змило раніше. Брат з батьком знаходяться на лівобережжі. Мені вдалося зв'язатися з братом. Він каже, що в них річка відійшла на десь на 4 метри. Це було зранку о 9 годині. Тобто вода в них відходить. Їм підтоплення не загрожує. Не знаю, що буде далі. Ми здесь живемо вже 30 років. Все потонуло, все. От перший дом, який возле річки, вже там повністю в воді. Все. От і ми ще другий дом наш, виходить, вже буде третій. Я не знаю, що ожидати. Ви не думали, можливо, виїжджати, евакуюватися? Ну, поки зараз ні. Будемо чекати, що далі буде. Ми зібрали вже все зібрано, так, да, звісно. Документи, собаку, речі і все. Ситуація критична майже. Якщо на метр підніметься вода, то вона вже буде в будинку. Зараз ми речі переносимо до сусідів, які живуть вище. П'яти часов чи шості утра в тепер все, розумієте? Ні розу, не їсти, не пити, нічого ще й свята нема, зв'язі тепер з дітьми немає. А що ми забираємо? Документи і гроші цінні, щоб за що їсти купити. Складення нам ще дають щодо евакуації, постійні умови росіян. Зараз більше 800 людей евакуйовано. Приблизно в цих населених пунктах, які на території правобережжя, це 17 тисяч людей в цих населених пунктах. Це також 17 населених пунктів. Ще є 20 населених пунктів лівобережної частини нашої області, де проживає 25 тисяч людей, які також зараз евакуюються. Зараз тільки в Херсоні створено три центри надання людям допомоги і можливості проживання. Вони можуть і тут залишитись, поки критична ситуація не стане. Всі люди, які зараз евакуйовуються, вони переїжджають або до міста Миколаїв потягом або автобусами, або до Великої Олександрівки і далі на Кривий Ріг. Хмельницький, Одеса, Миколаїв, Коблево, Київ – всі звернулися, надають допомогу.